Про вплив успіхів українських збройних сил на майбутнє Російської Федерації поговоримо із Володимиром Фесенком, політологом. Він долучається до нашого ефіру. Добрий день, пане Володимире. Добрий день, вітаю вас. Отже, як було сказано в сюжеті моїм колегою, генерал Бен Ходжес закликав світ готуватися до розпаду Росії. На вашу думку, це перспектива якого часу? А це залежить від обставин. Насправді, парадокс ситуації полягає в тому, що Росія вже давно живе з усвідомленням того, що це один з можливих сценаріїв свого майбутнього. У всякому разі, за останні 100 з гаком років, ну, в 20 столітті двічі Російська імперія розпадалася. І те, що зараз може відбутися щось подібне, ми бачимо, є антиутопії на цю тему, причому ціла купа в російській літературі, сучасній російській літературі. Є різні футурологічні сценарії, цей сценарій вже обговорюється і на Заході. В Росії просто про це не люблять говорити офіційно, публічно, безумовно. Але острах щодо такого сценарію, він простежується. Головний чинник, який на це буде впливати, по-перше, успішні наступальні дії Збройних сил України, саме військові поразки Росії і перемоги української армії будуть кардинальним чином впливати на внутрішню політичну ситуацію в Росії. А от як буде далі, можуть бути різні сценарії. Може бути просто зміна влади, може бути тривала системна політична криза. Якщо, наприклад, буде відбуватися суттєве ослаблення центральної влади, це можуть скористатися деякі впливові регіональні еліти, які захочуть контролювати свої ресурси, наприклад, Татарстан, які і так є достатньо заможніми, а тут шанс виникне отримати і самостійність. Може зовсім інакше скластися ситуація з Чечнею, оскільки зараз Кадиров такий вірний солдат Путіна, але ця вірність завдяки дані, яку платить Росія, данина, велика данина, якщо її не буде, що буде робити Кадиров? Я думаю, що він почне загарбницькі напади на ближче російські регіони. І це теж викличе відповідну реакцію і так далі. Тобто це один з можливих сценаріїв, але все залежить ще в даному випадку і від внутрішньої російської ситуації. Але головне от в тому, що ви процитували, що на Заході починають розуміти, такий сценарій треба всерйоз розглядати, не треба його боятися. З таким сценарієм треба працювати. Тому що в 91-му році, на превеликий жаль, в США вважали, що ні, треба зберегти Росію, централізований контроль над Росією, над російською ядерною зброєю. І навіть це змусили фактично нас передати залишки ядерної зброї саме Росії. І от за це ми зараз розплачуємося. Це була помилка 91-го року. І зараз треба розглядати інший сценарій. Скажіть, а що ще може призвести до розпаду Росії, ну, окрім успіхів Збройних сил? Якісь внутрішньополітичні причини? От було цей лист від місцевих депутатів з вимогою відсторонити Путіна. Це взагалі можна якось серйозно розглядати? Ні, ну це перші паростки. Безумовно, це зарано тлумачити, як там прояв кризи. Ні, це перші паростки. Знаєте, коли знаєте, вони якийсь такий росточок маленький пробивається скрізь асфальт путінського режиму, зараз майже тоталітарного режиму. Але тут же треба розуміти от різні тенденції, які зараз починають проявлятися. Просто успіхи Збройних сил України – це як тригер, імпульс. Такий от імпульс, який міняє ситуацію в самій Росії. До речі, глобально теж суттєво впливає. Тому що, наприклад, Росія зараз змушена фактично там зменшувати свій вплив на Кавказі. Або Путін пішов на договорняк з Ердоганом. Я маю на увазі ситуацію навколо Нагорного Карабаху. Але в Росії. От у вас в репортажі про це було. Фактично руйнується міф про всесілля, всемогутність Путіна. А цей міф психологічно був одним з головних важелів. Ну, скажімо так, це він грав дуже важливу роль в підтримці путінського режиму, єдинолічної персоніфікованої влади. Далі нова опозиція з'являється.
опозиція ультрапатріотів, які вже починають критикувати Кремль, а декого і самого Путіна. І починає виходити з ладу російська пропаганда. Це все речі, які, в принципі, на яких тримався цей режим. І от якщо, наприклад, далі почнуть виникати проблеми, а вони вже є, поки приховано, латентно, але якщо вони вийдуть в публічну площину, наприклад, протиріччя між військовими і ФСБшниками, між кадировцями і військовими, кадировцями і ФСБшниками, в оточенні Путіна, коли почнуть вже боротися за його спадок, от тоді це може призвести до різкого послаблення нинішнього політичного режиму. А оскільки все сконцентровано саме на Путіні, оце, знаєте, як відомий касті про Кащея Безсмертного. Оця голка з життям цього режиму, вона в самому Путіні. Колись от нинішній очільник Держдуми Росії Володін, він сказав в 13-му році, що «нет Путіна, нет Росії». Ну, він хотів підкреслити, от який Путін всемогутній, Путін – це Росія. Але от дійсно ця зацикленість на Путіні, вона врешті-решт є головною слабкістю для цього режиму. Скажіть, ви згадали про ядерну зброю, а як в разі розпаду Росії можна забезпечити контроль за цією ядерною зброєю? І які ще небезпеки чекають на західні країни в разі розпаду? Ну, це було в вашому репортажі, я про ядерну зброю не згадував, але це те, чого бояться на Заході, на превеликий жаль. І Путін, Кремль в цілому, російська пропаганда, російська дипломатія намагалися постійно лякати Захід ядерною зброєю. Да, я от згадував, що в 91-му році боялися, да, правильно? Так, так, так. В 91-му році боялися Захід ядерної зброї. Зараз вони бояться інакшого, що Путін може застосувати ядерну зброю проти України і взагалі проти цивілізованого світу. Бояться Третьої світової війни, ядерної війни, ну, тому що це було б самогубство для всіх. Ні, але, я більше маю на увазі про те, що якщо Росія розпадеться на купу якихось князів, так би мовити, чи не опиниться ця зброя потім в якихось руках, якихось, грубо кажучи, терористів? Так, да, я розумію. Да. Ну, от, тут важливо якраз те, що, ну, по-перше, не треба боятися. От про це дуже добре казали на нещодавній конференції Атинської європейської стратегії президент Зеленський, міністр оборони України Резніков. Вони от зверталися до західних партнерів, що не треба боятися. Росіян можна і треба бити. І да, вони лякають ядерною зброєю, але ну, вони не самогубці. Це такий психологічний момент. Щодо долі ядерної зброї. От добре, що американські військові, вони мислять якраз раціонально в даному випадку з точки зору інтересів безпеки. Вони розуміють, що треба цей сценарій вибудовувати. Яким чином? Оприлюднювати вони не будуть, що і як треба робити. Але я думаю, що отут якраз Сполучені Штати разом з Україною і українськими збройними силами, разом з європейськими партнерами, тими, яким можна довіряти, можуть проробити план конкретних дій, як можна забезпечити контроль над ядерною зброєю, якщо почнеться, я б сказав, такий стихійний, ланцюговий сценарій розпаду Росії. Думаю, що такі сценарії треба вже зараз розробляти, і тоді, я думаю, проблем буде менше. А що далі з цією зброєю робити? Я думаю, що життя покаже. І от тут якраз виникне новий вимір, що контроль над такою зброєю можна довіряти тим, хто цієї довіри заслуговує, реально заслуговує, зокрема, захистом демократичних цінностей. Пане Володимире, давайте трохи ще про Київський договір з безпеки, який презентували нещодавно. І з цього приводу в Москві одразу запалало, так би мовити. І чому така реакція? І як взагалі, чи можливі якісь гарантії безпеки без Москви? От якраз без Москви вони і можливі. Тому що які гарантії від країн-агресора? Да, в березні, коли були переговори з Росією, була зовсім інакша військова і політична ситуація, коли були ризики, ворог був, величезні ризики, ворог був біля Києва. Да, тоді розглядали різні варіанти, компромісні варіанти, але
і Москва на такі компромісні варіанти не пішла. І те, що сталося після цього, я маю на увазі Бучу, Ірпінь, і наступи, ну і багато чого іншого, і наступ на Донбасі, все це знівелювало от всі ці варіанти. Тоді, да, розглядалися варіанти, що от там, наприклад, ми можемо погодитись на нейтральний статус. Це як варіант компромісу. Зараз ситуація зовсім інакша. І зараз, до речі, от те, що запропоновано, от на що зверну увагу? Декілька важливих моментів. Перше, ми не чекаємо пропозиції навіть від наших партнерів. Що і як робити там, з нашою безпекою, хто як може нам гарантувати. Ми самі разом з нашими друзями закордонними розробляємо такі пропозиції. Як і по санкційній політиці також. От обидва президента сформулювали, мені здається, дуже оптимальний підхід для цього. Робочі групи спільні і з українського боку, і з іноземними експертами, відомими політиками. От в даному випадку група Єрмака, очільників президента, і Расмусена, колишнього генсека НАТО, вони розробили такі пропозиції. І це не просто договір, а це система гарантій міжнародної безпеки для України. Там низка договорів має бути. Оцей київський безпековий договір рамковий, крім того, двосторонні угоди про гарантії безпеки для України з конкретними країнами. От вони будуть головним інструментом. А оцей спільний, загальний київський безпековий договір, він має бути такою парасолькою. Плюс секторальні угоди, які мають вирішити проблеми безпеки, наприклад, в Чорному морі, в повітрі над Україною і тому подібне. Я думаю, що це дуже важливий, гнучкий і в той же час ефективний підхід. І так, там це про конкретні речі. Пане Володимире, я так зрозумів, що це дуже велика тема, і так, про неї можна говорити довго. Давайте наступного разу про неї окремо поговоримо, бо зараз наш час вже, на жаль, закінчився. Радий був вас бачити. Чекаємо вас в ефірі. Це був Володимир Фесенко, політолог. Дякую.